4-річний Даніїл займається з віртуальним персонажем Морквинкою вже майже місяць. Мати Анастасія розповідає, що дізналася про онлайн-проєкт у Viber-спільноті. Від початку повномасштабної війни родина залишалася у Миколаєві. Навесні 2022 року у сина з'явилася тривожність, тому вирішила звернутися до психологів, каже жінка. Він, чесно кажучи, спочатку, перший місяць, він якось це не розумів. Я всіма способами і вушки закривала, і з собою прикривала, і в підвал ми бігали. Змін я не бачила. Десь уже через цей місяць він почав реагувати істериками, взриви, плачі. Видно було, що на дитину це вже дало, його аж трусило. Даня мріє зібрати власну фуру з електронного конструктора. Говорить, найулюбленіша іграшка – морквинка, з якою можна спілкуватися. По запки, ті паски там. Плафу здорову. Ну так, я її хочу зробити. У нас улюблена гра – це ми будуємо справжню фуру. У нас немає якихось іграшок, як у дітей. Наші іграшки – це плати, проводочки, гаєчні ключі. Все в такому плані. У хлопця було 8 занять в інтерактивному форматі. Анастасія розповідає, мета – допомогти дитині пережити події, які відбуваються в країні. Пригадує, першу зустріч син не сприйняв серйозно, а під час останньої не міг попрощатися з морквинкою. Говорить, на згадку фахівці подарували Даніїлу м'яку іграшку. Дуже-дуже класно вона вплинула, морквинка, на Даню. Він став навіть якийсь доросліший. Дитина в мене завжди була така непосидюча, такий ух, так сказати. Але з морквинкою він почав більше навколишній світ. Йому став цікавіший, він більше почав допомагати, він більш такий чуйний, уважніше став. Психологиня розповідає, у проєкті «Скарбничка чудес» взяли участь майже 300 дітей з Миколаївщини. За її словами, на дитячу поведінку впливає багато факторів. Діти, які пережили окупацію, мають страх залишитися без мами, говорить Дар'я Кравчук. Якщо казати саме за цей регіон, то, звісно, перш за все, це сирени і як діти на них реагують. Так, це більш тривожність, яка вибудовується у дитини. Взагалі це тривожність більш активна і посилена, ніж в інших регіонах. Методика занять полягає у позитивній психології та арт-терапії. Психологиня каже, діти, які мають надмірну емоційну прив'язку до мами, беруть участь у каскотерапії. Для дітей від 6 до 9 років то це емоційна грамотність, комунікація у конфлікті, стресостійкість та саморегуляція. Це теми, які вже готові, сценарії за ним, так, і дитина спілкується з морквинкою. Для дітей 4-6 років це каскотерапія. Це теми подолання страхів, відпустити маму, страх темряви, це подолання моментів побоятися піти познайомитися першим з друзями. Заняття відбуваються у застосунку «Мапанда» в індивідуальному або груповому форматі двічі на тиждень. Головна місія проєкту – навчити дітей дбати про своє ментальне здоров'я, розповідає керівниця. Для нас дуже важливо, щоб морквинка стукалася до тих дітей, які дуже сильно її потребують. Такого дружнього спілкування, психологічної підтримки і піклування про своє ментальне здоров'я. Бо морквинка розповідає дітям не просто якісь історії, не просто разними, так? Відбувається достатньо глибока робота під час такого спілкування, і на підсвідомості дитини ми залишаємо слід, який каже про те, що грати можна корисно. Найбільше допомоги потребують діти, які були в тимчасовій окупації, а також ті, хто чув щоденні обстріли, розповідає Анастасія Свобода. Звісно, ми віддаємо перевагу тим дітям, які максимально потребують допомоги. Це діти, які втратили одного чи двох батьків, діти військовослужбовців чи малюки, батьки яких кожен день стикаються з небезпекою, працюючи в ДСНС, ТРО, чи волонтери такі відчайдушні з гарячих точок. Участь в онлайн-заняттях з морквинкою безкоштовна. Фінансує це проєкт завдяки двом грантам від уряду Німеччини у розмірі 50 тисяч євро. Загалом майже 2,5 тисячі українських дітей вже отримали психологічну допомогу від проєкту «Скарбничка чудес», каже керівниця Анастасія Свобода. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.